У залі кінотеатру Довженка «Ніде сісти» натовп дітей зайняв усі вільні місця. І на найменших львів'ян чекала не прем'єра мультфільму, а зустріч із Святим Миколаєм. Я бажав, що він мені приніс кубик. Кубик. Пірамінок. Ти що, любиш складати отак? Так. Денис. Денис, чого очікуєш від вистави? Миколая. Миколая побачити? А що ти просив Миколая собі на свята? До мене вже приходив. Вже приходив? Так. Як, швидше? Швидше. Поки діти із смаколиками в руках чекали початку вистави, артисти ще до останнього проводили репетицію. Дитячий глядач дуже спостережливий і все відчуває. Оцей пух, що лежить на сцені, символізує сніг. Він насправді є теплий. Ось оця тепла, так звана зима, тепла атмосфера. Те, що зараз буде відбуватися на сцені, це є вир емоцій. Тобто чорти строго настроєні покрасти всі подарунки, завадити Святому Миколаю обдарувати дітей. І ангели, основний ангел, настроєні протидіяти цьому. Та вистава напередодні Дня Святого Миколая повинна подарувати не лише усмішку юним глядачам. Маленька Соломійка Лозинська, хоча і не присутня в залі, але ця вистава безпосередньо для неї. 4-річна дівчинка потребує допомоги. 6 січня наступного року, тобто буквально більше місяць, відбудеться операція в Боні, і нам до того часу потрібно це зібрати. В нас ще буде серія концертів, ще декілька виконавців долучилися, пікардійська терція, Чубай, Божик і інші. І ми свій благодійний різдвяний концерт, тобто збори і на них, а ми ще зі свого цілого концерту збір передамо. Тобто я думаю, що ми впораємося з цією задачею і безумовно сподіваємося на допомогу глядачів, а на вашу допомогу сподіваємося. Особлива історія у цій виставі для ангела Назара Лузинського. Саме його маленька донечка потребує коштів на операцію. Чоловік вірить у новорічне чудо і допомогу небайдужих. Дітки, вони особливі і вони завжди побачать, чи ми фальшуємо на сцені, як і в співі, так і в мові, чи ні. Так що перед дітками особливо важливо, але ми, я думаю, з тим справимося. Це моя донька, і ми збираємо гроші на операцію для моєї доньки. 25 тисяч євро потрібно. Ми започаткували великий марафон в Фейсбуці, марафон «Коляда за життя». Так що просимо всіх долучатися і допомогти. Ми будемо дуже всі раді і разом творимо дива. Під співи і танці артистів капели «Дударик» веселились і дорослі, і малі. Емоції ніхто не приховував. Годинна вистава завершилась зустрічю з прекрасним дядьком з сивою бородою. Миколай завітав до діток і є сподівання, що напередодні свята добру справу разом з усіма глядачами зроблять для маленької Соломійки Лузинської. Оксана Ротко, Назар Мільневич, Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА.